Величезні ями – це перше, що зустрічає водіїв на виїзді з міста Мукачево у сторону селища Кольчино. Та далі дорога не покращується, а на деяких ділянках перетворюється у решето. Саме краще в мірі. Ви самі бачите, що тут казати. Машина достає до дна, б'є колеса, рвуться. Та з такими дорогами воно розрізує колеса. І на рік по 2-3 колеса так просто викидаються. А це центральна вулиця селища Чинадієво, Волошина. У нас навіть з Мукачева не хочуть таксісти їхати вже до Чинадієва. Абсолютно, ніхто нічого не робить, нікому нічого не цікаво, нічого не інтересно. Що можемо сказати? На центральній вулиці і культурно-історична пам'ятка архітектури – замок Сент-Міклош, де якраз флористи з усіх куточків України готуються до квіткового фестивалю. Створюємо свято для людей. Ми їхали всі потягом. Більшість, хто автобусом, підштовхують, але поклик до праці, до гарного, все ми намагаємося відтворювати, але ж дороги це вже не від нас залежить. Тому, на жаль. Моя задача – прийняти туристів і дати їм якомога більше. Ви знаєте, пам'ятки культурної спадщини знаходяться не в кращому стані. Тому ми боліємо і за то. Ця дорога з початку 2018 року на балансі Мукачівської райдержадміністрації. Двічі або навіть тричі оголошували тендер, і тендера не відбувалися. Справа в тому, що процедура проєкту, проходження експертиз і так далі, тому подібне, вона в часі трохи затягнулась, і тендера вже відбувалися десь восени. Жодний підприємець, який не хоче вкрасти гроші, а хоче зробити дорогу, він не піде на те, щоб зимою робити ремонтування. Тому вони відмовились. Голова РДА запевнив, що на Чинадіївському напрямку цього року у червні розпочнуться ремонтні роботи. Але проблема в тому, що у такому стані 90% автошляхів району, який має найрозгалуженішу мережу доріг на Закарпатті. І це не сприяє розвитку туризму та рекреації на Мукачівщині. А також обурює місцевих жителів, адже їм доводиться їздити та ходити таким бездоріжжям чи не щодня.